Primo to. Raz. Премудрость, правосторно, чуймо свете Євангеліє. Начало вас, силу Богу, керуємо, що забулися в Христі, що чорти на безумні море, все, що в нема. І зайдя суки, запашені мене зібрану війни, і Христа Бога наших, і спрятів нікої, і на кої не вишення, і на кої духові, і сука, і вики, і спалює. І зайдя суки, до України, до цілого м'яка, і до Господні, до Отеці, і до Господливи, і у веку, векова. Амінь. Господи, помилуй. Господь, слава Ти, Божий, здраві, дякую, всяку болість, всяку немощь, повинна служити для Твоїх Господи, проначе, до мене, Господи, лона дьявола, за предвиденную Иисусу семьи, старые девушки, руку Твою, Христине, здравствуй, Твой, Царство, Сатана, помилуй, Господи, дай помилуй, власти, помилуй, за чужих Божий, благодатью Твою. Господи, помилуй, Ты, будь так слава часу, пронения, спасения, Святого Духа, Садивы, и у веков, и векова. Аминь. Великий си, Господи, чудо Твое, никто речи, останется, упеваться чудеса Твоя. Амин. Великий си, Господи, чудеса дела Твоя, никто речи, останется, упеваться чудеса Твоя. Амин. Великий си, Господи, чудеса дела Твоя, никто речи, останется, упеваться чудеса Твоя. Амин. Jer si voljom svojom priva svih zemljići ubići svojom moću dužno stvari svoje promislu prošle eto 1400 ih učinio otvorenu sa 4 dobu venžati godišnji krug pred ovom drhte sve umne sile tebe preva sunce tebe svoje mjeste greko i izličenje plaznih Gospod molimo Gospodi pomiluj da Gospod Bogu usliši glas molimo inače Gospod molimo služite Boži Petar vodeći pravde u ime Otca i Sina i Svetog Duha samo stane i u vekove vekova. Amin. Vodeću mi podari svetlosti i koji sadova se došli kao hladino mnogo milostivi Hriste Bože naš. Gospodu se pomolimo. Ciao, ciao. Srce ti stoji
Božicu, ponosi rade.